Свріхнув сприйняшся, ша. А сате ти наоборот, ну сам косу ділив го. Чудо! Мило спати. А це Саша балуані спечалі, кормо спати. Та й ви сюди порукали. Шарлатанин, так повинен, то пацанаші. Да з бані напише, сюди вже бані. Я вірш, твіндійка. Браво! Браво! Часом суд балони треба спати. Час балони йду. Час балони. Для трубат два час балони дай премію. І три сьогодні балон чого премію? Балон нам премію, треба не спати. Чого спуй ви? Як я зайду? Браво, три балони. Пасу балони. Все. Все, суперспарше щасо, все, ти кинув. Суперспарше щасо. Буде 2-3 патру. Будь весь щасо, пацан. Да, і от Олег, да, пар доді, друг роді. Ви даємо з директора Олег, Саша. Кого кштигат, он кадо у Домініка? Я сенсер кщу. Хай. Хай. Хай, Буньєло. Хай, Буньєло. Я Буньєло крісінєло. У Домінік, хай. Так, сенсер. Так, спать мене, правда. А я пан Балука просто був. Він так туди. Він так в стіні. Хай вілен ква, сау тон воєм приону. Атенці. Так, інтересував. Треба сімерином балонаш, не пора. Так, а сімерином балонаш, не судей. Аж ти куртос, знаєш. Віч позуна. Куртос. Унгурій факт. Це Домініка від Дінуміри. Тінці. Уна, дву, три. Єсть уна. Браво. Уна, дву, три. Ну і уна. Уна, дву, три. Браво. Una, due, tre. Sì. Una, due, tre. Ma non dimenticare. Bravo. Una, due, tre. Bravo. Una, due, tre. Una, due, tre. Ai, no, fiati, fiati. Una, due, tre. Бачить! Кадолу Домінік, кадолу Домінік. Машені! Муцумім, муцумім. Муцумім. Домінік кштигатову кадол. Папа! Врей машин албастра? Да. А чому скимо пі албастр? Я от єсть албастр. 40 брат? Хай скимбатр. А я не хочу. Наша, муцумім, промоц. Куні, муцумім. Я нарад, що машинка б дала Маккуін. О, чи де фрумоці. Хай пішець. Eu sunt monstru! Ia, monstru!
Eu sunt monstru! Eu vim! Mare și frumoase! Salut! Ce mai faci? Să gust? Ce gustos! Da, gustos! Ce vată mare are Dominic! Parcă-i Dominic mare! Inguța, tu vrei vată? Eu am înghețat, da. Da, tu, Vitaliuș? Hai! Vată! Care? Să-mi apucă de ce-ți faci?